Учні шкіл Дніпра почали отримувати нові, а точніше перевипущені учнівські. Цей квиток не лише посвідчення школяра, а ще один крок у діджиталізоване майбутнє. Тож, які переваги має власник учнівського квитка та чи обов'язково його мати? Про це поговоримо у студії відкритого із заступницею начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» Валерією Усольцевою. Вітаю, Валерія. Добрий день. Тож, які функції має учнівський Дніпра? Так, учнівський Дніпра – це першочергово усім звичне, усім відоме посвідчення школяра комунального закладу середньої освіти міста Дніпра. Учнівський. До нього вже прив'язаний кабінет батьків, і батьки у своєму просторі у цьому віртуальному можуть ознайомлюватися з абсолютно усією інформацією, яку саме надає ця пластикова картка. Тобто це лише фізичне втілення цього великого проєкту. Першочергово це, звісно, що безпекова функція, яку надає учнівський, тому що за умови офлайн-навчання, коли дитина приходить до школи, вона прикладає так до турнікету цю картку, і батькам у чат-боті, який ми створили, у Вайбері та у Телеграмі, надходить повідомлення: о, дитина у школі, можна буде спокійному, і так само і навпаки, коли дитина покидає заклад освіти, батьки проінформовані про те, що дитина покинула заклад освіти, тому на цей період на батьків саме лягає відповідальність стосовно місця знаходження їхньої дитини. Батьки можуть бачити через свій той самий Вайбер або Телеграм-бот інформацію про те, що поїла дитина у їдальні, тому що там постійно оновлюється меню шкільного закладу. Також і наразі доступний це графік взагалі занять дитини. У майбутньому це буде щоденник дитини, де зможуть батьки ознайомлюватися з оцінками, з усіма домашніми завданнями і так далі. Але звісно, що учнівський ще й надає пільги. Це мінус 25% на автобусні маршрути міста та абсолютно безкоштовний проїзд у електротранспорті. Чи обов'язково оформлювати учнівський квиток? Наразі це такий момент за бажанням, але у майбутньому і взагалі за положенням про учнівський Дніпра, який існує, усі учні повинні мати учнівський. А якщо дитина, наприклад, загубила учнівський, що робити і чиїм коштом тоді поновлюється документ? Процедура взагалі перевипуску існує, коли дитина губить учнівський. Батьки повинні написати заяву на ім'я директора, що загубила дитина учнівський, просимо перевипустити. І безпосередньо директор підписує цю анкету, передає до школи до нашого підприємства через відповідальну особу, ми вже перевипускаємо. Але за положенням також про учнівський, ми робимо перевипуск упродовж 3 місяців. І не може бути так, що дитина постійно губить учнівський, тому що є певні правила, яких мають дотримуватися все ж таки діти, відповідально ставитися. Ну, тобто кожні 3 місяці губити, ну так, на жаль, не вийде. Перевипуск робиться коштом Дніпровської міської ради, тобто абсолютно безкоштовно для батьків, але відповідно до положення раз на 3 місяці може бути перевипуск. Це посвідчення можуть отримати тільки містяни чи й гості міста також? Якщо дитина є учнем комунального закладу освіти Дніпра, то вона може отримати учнівський. Минулого року та наразі ми випускали дуже багато учнівських саме для дітей внутрішньопереміщених осіб, які стали учнями наших шкіл. Якщо дитина є учнем, звісно, може заповнювати анкету і отримувати документ. Куди можна звернутися, якщо виникли якісь складнощі або треба щось уточнити? У КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» є своя гаряча лінія, яка працює по будніх днях з 9 до 6 та у п'ятницю з 9 до 16.45. Туди можна звертатися з абсолютно усіма питаннями стосовно учнівських, перевипусків і так далі. І також є цілодобовий взагалі телеграм-канал КП «Нижнє підкреслення є Дніпро», куди можна звертатися, писати цілодобово. Ми відповідаємо, то допомагаємо також із вирішенням питань стосовно учнівського, перевипусків і так далі. Дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що батьки та учні отримали всі відповіді. І також сподіваюся та дійсно маю віру, що вже наступного року наші дітки прийдуть до школи і будуть навчатися не за екранами комп'ютерів, а от дійсно, як це було раніше. Тому крокуємо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! We'll be right back.